Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Чехії Петер Павел подарував главі української держави Володимиру Зеленському легендарний пістолет CZ-75. Президент вручили на знак поваги до героїзму українського народу. Про це Петер Павел повідомив у своєму твіттер-аккаунті. Він наголосив, що захоплюється стійкістю української нації у лютому. 2022 року Росія сильно вдарила по стійкості українських людей, і з самого початку їм допомагає в бою і чеська зброя. На знак поваги до героїзму українців я вручив Зеленському. Легендарний ЦЗ-75 серійний номер 22 Видання ордена Білого лева описує мужність, з якою він стоїть на чолі свого народу. Написав президент Чехії. Варто зазначити, що ЦЗ-75 напівавтоматичний пістолет чеського виробника вогнепальної зброї. Зуб уперше його було представлено у 1975 році. Пістолет має повністю сталеву конструкцію та кований ствол. Він широко поширений у всьому світі і є найпоширенішим пістолетом у чеській республіці. Як відомо Петер Павел разом з президентом Словакії Зузаною Чапутовою відвідали Україну 28 квітня. Вони поїхали до Бучі та Породянки Київської області, де чеський лідер поклав квіти на місці масового пакування загиблих. Після цього Зеленський прийняв їх у Мар'їнському палаці, подякувавши Чехії за надану підтримку з першого дня повномасштабної війни. Коментуючи свою поїздку, Павел сказав, що за час війни характер і поведінка українського президента змінилися. Висловлюючись літературною мовою. Президент Володимир Зеленський маленька велика людина, сказав він. Висловлюючись Літературною мовою президент Володимир Зеленський маленька, велика людина. Він точно знав, коли і як підтримувати свою націю. Навіть коли вона виглядала загубленою, я помітив, що він сміється набагато менше ніж раніше. У нього не так багато причин посміхатися. Написав Петер Павлов в Твітер. Чеський лідер також побажав президенту і всім українцям всього найкращого, щоб вони знову могли посміхатися. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.